Я вітаю всіх, хто продовжує слідкувати за роботою марафону на телеканалі «Вітер», який називається «Непереможний вітер» зі зрозумілих причин. І ми продовжуємо інформувати вас з перших вуст про ситуацію в регіоні. Сьогодні вирішили поцікавитися, який стан справ на заході нашої області. Ми говоримо із заступником голови Голованівської районної ради Надією Грабовою про те, як зараз живе у воєнний час саме ця територія. Доброго дня, пані Надія. Добрий день, пані Анастасія. Дякую вам за можливість спілкуватися. Я одразу нагадаю нашим глядачам, що сьогодні Голованівський район – це 10 громад Кіровоградщини. Він увібрав у себе кілька районів, до яких ми звикли раніше цього поділу. Тільки 20-го року в липні сталися ці адміністративні зміни. Це і Благовіщенський, колишній Ульяновський. Продовжуйте, щоб я помилок не наробила. Благовіщенський, колишній Новоархангельський, колишній Вільшанський, колишній Гайгородський і колишній Голованівський район. Тобто це значна територія. Так. Пані Надія, одразу хочу спитати, як спілкуються між собою територіальні громади? Чи налагоджена логістика і які взаємини, так би мовити, і в частині обміну інформацією, і в частині обміну ресурсами, тому що в когось може бути щось, чим можна поділитися і навпаки. Сьогодні відчуваєте єдність територіальну? У цей важкий час ми всі об'єднуємося і працюємо заради однієї мети – перемогою над загарбником. Що стосується логістики між громадами, то хочу зазначити, що всі ми – і районна рада, і районна військово-цивільна адміністрація, і територіальні громади – разом забезпечуємо функціонування батальйону територіальної оборони. Це і продукти харчування, і транспортні засоби, і паливно-мастильні матеріали для них. Ми постійно перебуваємо в комунікації з головами територіальних громад і намагаємося якомога швидше реагувати на ті чи інші проблемні питання та вирішувати їх. Також хочу сказати, що у всіх територіальних громадах зараз відновлюється міжміське сполучення для того, аби жителі наших населених пунктів не відчували дискомфорту. Хоча разом із тим зведенням комендантської години графік руху їх дещо змінено. Але тим не менш маршрути функціонують. Хотіла поцікавитись у вас забезпеченням продовольством. Тобто, чи доїжджають в супермаркети і магазини необхідні вашої території необхідні продукти? Як на полицях там стан справи з харчами? І чи працюють ринки? Тому що все-таки це територія, де є села, а значить, що люди можуть із приватних домогосподарств, домоволодінь продавати якусь продукцію. Мабуть, зараз це було б актуально. Дивіться, з перших днів війни, звичайно, це були найважчі дні, адже панічні настрої людей брали над ними верх. І певний час був великий ажіотаж практично на всі продовольчі товари. На даний час наші магазини знайшли альтернативні джерела для здійснення своєї діяльності, адже вони певний час були вимушені шукати інші торгово-промислові бази та ринки для себе, адже Харків, Київщина потрапили під обстріли і не мали змоги постачати продукти. Наразі дефіциту товарів немає, ринки у нас працюють, товари на них в достатній кількості. І одразу хочу сказати, що наші сільгоспвиробники наших територіальних громад, хочу їм дуже подякувати, адже в цей час вони реалізовують власну продукцію, яку продають на ринках, і досить за помірними цінами. А це молоко, крупи, олія та інші продукти. Ви десь випередили моє питання, тому що зараз йдеться про моніторинг цін, і є ті, хто ділиться, віддає безкоштовно або там за собівартістю, а є ті, хто навпаки намагаються наживатися. Чи проводити якусь роботу в цьому напрямку? І чи взагалі, в принципі, вона потрібна на території громади? Які підприємницькі настрої, так би мовити? Хочу сказати, що наші підприємці, нас таких проблем немає, адже вони дійсно зробили соціальні ціни і доступні для наших жителів.
є важливий аспект роботи медичної галузі, тому що, ну, там, скажімо, не знаю, з придбанням одягу або там свіжим манікюром можна зачекати, але коли ми говоримо про питання здоров'я, то воно потребує вирішення тут і зараз. Як працює ця система у вас і фармація? Чи дозволяє логістика сьогоднішня довозити ліки необхідні, бо є люди інсулінозалежні, є ті, хто потребують, не знаю, там, препаратів серцево-судинної групи для постійного вживання? Ну, на сьогоднішній день вся Кіровоградщина перебуває у більш-менш спокійному військовому становищі, і наш Голованівський район не є виключенням. Тому заклади охорони здоров'я у нас працюють в штатному режимі, надають свої послуги всім тим, хто того потребує. Що стосується аптек, то є певні перебої із поставкою деяких категорій ліків, але в цілому ситуація по району є задовільною. Звичайно, що більші такі аптеки мережеві, вони здійснюють поставки ліків швидше, частіше, менші з певною затримкою, але що стосується ліків першої необхідності, то вони наявні як і в аптеках, так і в закладах охорони здоров'я. Загалом бізнес району запрацював, пані Надія, на сьогодні? Бізнес працює. Враховуючи те, що наш Голованівський район вважається аграрним, то у нас більшість підприємців – це аграрії та сільгоспвиробники. І, як я вже казала, наші сільгоспвиробники працювали з першого дня війни над зміцненням обороноздатності територіальних громад та району в цілому, надавали транспортні засоби, зараз реалізують свою продукцію за низькими цінами. Тому ще раз, якраз користуючись нагодою, хочу їм за це подякувати і сказати, що мале підприємство у нас також працює. З моменту війни жоден із них не припинив свою діяльність, і вони продовжують наповнювати бюджет громад. Чи почалася посівна кампанія? Ви правильно зауважили, це аграрний край, і весна йде, вона не може зачекати погодні умови, вимагають роботи вже зараз. Посівна кампанія у нас почалася по всій території нашого регіону. Наші голови територіальних громад провели із фермерськими господарствами наради стосовно того, щоб почати вчасно посівну кампанію. Що хочу сказати, стосовно посівної кампанії, у нас є така, мабуть, не тільки у нас, велика проблема, глобальна, можна сказати, це, звичайно, паливно-мастильні матеріали. Ну і саме, власне кажучи, ціна і вартість на них. Але на даний час можу сказати, що у нас є певні домовленості із певними компаніями, такі як БРСМ «Нафта», «Укрнафта», стосовно того, що вони будуть продавати нам ту кількість палива, яка нам необхідна для здійснення посівної кампанії. Пані Надію, дивіться, наш регіон наразі є спокійним, дякувати Богу і нашим захисникам. Але є території, де люди мусять залишати свої домівки і десь шукати прихистку. Чи готовий Голованівський район приймати у себе біженців? Чи з цієї точки зору ви підготувалися? Наразі вони більше залишаються в крупних містах області. Але, можливо, є речі, які ви можете зараз озвучити. Люди, які нас побачать, зрозуміють, що можна поїхати в глибинку Кіровоградщини і там якийсь час побути. Стосовно біженців, хочу зазначити те, що, як ви вже і зазначили, що вони перший час у нас зупинялися лише транзитом. Приїжджали, ночували одну-другу добу і вирушали далі на захід. На даний час, звичайно, у нас вже є цілі сім'ї, які залишилися, які прибули до нас із Харківщини, Київщини та інших територій, де ведуться активні бойові дії. Тут хочу подякувати нашим головам територіальних громад за те, що вони організували прихисток для біженців, нашим волонтерам, людям, які на даний час надають житло, селять людей у вільні будинки, квартири, кімнати.
безмежна їм вдячність, і також вони забезпечують переселенців всім необхідним, що чого вони потребують. Супровід здійснюють. Місця для поселення таких людей у нас наявні. Угу. В крайньому випадку, якщо волонтерами не знайдено кімнат, квартир і будинків, то в нас є можливість поселяти їх у дитячих садочках, у нас є така практика, у школах, у нас є, як ви знаєте, у нашому західному регіоні школа-ліцей в Завалі, школа-ліцей мистецька школа, вона має гуртожиток і там теж непогані умови для проживання. Тому ми готові приймати і надавати житло людям, які цього потребують. Є проблема в тому, що завищують ціни на чорному ринку. Чи маєте ви на своїй території таку проблему? Ціни Ні, в нас таких проблем немає. Люди надають безкоштовно і готові допомагати. Я вам дуже дякую за те, що знайшли час зв'язатися з нами. Будемо тримати стрій і спілкуватися частіше, аби розуміти, чим живе вся Кіровоградщина з перших вуст. Спасибі вам, слава Україні і перемоги нам. Героям слава. Дякую. Дякую. А ми продовжуємо наш марафон і побачимося вже в наступній сесії, де ви довідаєтесь важливу, я сподіваюся, корисну для вас інформацію.